вами про сили голосу. Скажіть мені, будь ласочка, власне, як ви думаєте, що таке сили голосу? Це голосі, якийсь час просто втрачає наш новий пігмент, і з ним росте це без фарби волосся, без нашого кольору. Тобто, дивіться, ми собі згадуємо при цьому, правильно все сказали, я просто трішки вас доповню. Тобто, ми собі з вами згадуємо будову волосини, знаємо, що в нас є три шари, що в нас є внутрішній корковий шар, де міститься пігмент меланін. І, власне, завдяки цьому пігменту меланіну в нас є наш натуральний відтінок волосся. І коли відбувається природнє вимивання цього пігменту, тобто не штучно, бо коли ми, наприклад, освітлюємо, ми штучно впливаємо на наш пігмент і просто його спеціально вимиваємо звідти, правда? Або якщо ми користуємося хімічними виробниками, то ми там ми знаємо, що не завжди має силу змінити хімічний виробник, але якщо є такий відповідний рівень, то він може змінити наш пігмент на той штучний, так? А от сивина – це вже природній такий процес. Він переважно є генетичним, так? Або також він ще може бути під впливом стресу. Так? Тобто загальному воно спирається на генетику в першу чергу, але прискорити цей процес може також стрес. Тому, власне, сивина – це природне вимивання нашого того меланіну. І фактично в нас просто воно, волосина також стає пустою, тобто цей корковий шар заповнений повітрям. Наслідок цього, звичайно, що в нас виникають такі проблеми кращого, тобто проблемного такого фарбування. Так? Тобто, власне, що завжди волосся вже яке не містить пігменту, є сиве, зазвичай стає жорсткішим ще плюс по своїй структурі внаслідок цього. І воно, відповідно, дуже важко проявляється під нашими хімічними виробниками, там, коли ми хочемо це все усунути, забрати і так далі. І ми маємо з вами, власне, ми навіть знаємо, що є там 4 групи волосся по гігроскопічності, так, по її пористості. І от це волосся відноситься до другої групи, тобто з поганою гігроскопічністю, що воно реально дуже погано поглинає навіть воду, і всі речовини, які ми там вносимо в нього, та само собою, що виробники. Тому ми вчимо, коли про сивину говоримо, ми завжди задаємося такими питаннями, які можна внести корективи під час фарбування, які є правила, що може допомогти нам краще проявитися тому виробнику і стійко зафарбувати сивину. Тобто ми розуміємо, що до сивого волосся не може бути стандартний підхід, так, як, наприклад, до натурального, до того, що нам легко піддається. Я пишу тему, а ви собі подумайте, які ваші версії. Які ваші версії? Що можна? Чи знаєте? Є таке. Наприклад, під натуральний, якщо були клієнти. Висвітлювати нема смісту, тому що ми і так, без того, так. Можна зробити залежить ще яка сивина, чи вона на 100%. Так, чи, так, так, так. Чи там є, наприклад, 20-50%, тому так, що це буде апарат вже загалом. Добре, ваші такі правильно кажете, давайте я вас доповню. І, власне, ми з вами вияснимо, що в нас є кілька варіантів. Таких є 3 основних таких правила, які дійсно працюють з волоссям, які можна легко застосовувати і, відповідно, досягати хороших результатів. Дивіться, сивина, якщо в нас є сивина, особливо нерівномірна також. На чому я зупинилася, в нас трошки перебили, нічого страшного. Дивіться, що стосується до сивини, особливо яка є нерівномірна. Мається на увазі, що це в якихось зонах, де в нас сивина найчастіше, там на потилиці може бути, на скронях, на таких фронтальних частинах, і також, як я кажу, і на потилиці теж біля шиї з'являється. Так? Тобто ми з вами знаємо такий метод, як протравлювання волосся. Маємо знати протравлювання, якщо це таке протравлювання, я зараз вам запишу. Протравлення може бути різним, але насправді, коли ми говоримо про такий термін сивині, це означає, що ми беремо окисник в чистому вигляді,
і наносимо на, дивіться, навіть якщо це нерівномірна сивина, тобто воно підпадає під все насправді, але якщо нерівномірна сивина, значить наносимо на оті сиві участки, укисник в чистому вигляді. Дивіться, зазвичай береться трічка для такого процесу, 3%, але може також братися вже шестірка, але це коли ви бачите, що реально волосся жорстке. Волосся дуже товсте. От клієнтки до того було воно товстим, жорстким, а тут ще й воно сиве. І ви розумієте, що вам трієчка тут буде. Що робить оцей укисник в процесі протравлювання тої сивини? Тобто це робиться перед фарбуванням. Так? Тобто ми бачимо, що власне в нас є там часткова сивина, так? Ми наносимо на сиві ті суто ті участки. Так? Своє рідне волосся, де там воно ще є, ми не чіпаємо. Якщо ми бачимо, що в нас тут таке ж цей метод підпадає під повне сиве волосся, вся площа може вже бути сива, ми також можемо скористатися теж тим методом. Тобто ми просто в чистому вигляді кісточкою розподіляємо на всю площу чи на ті зони, де в нас є сивина. Оцей 3%, якщо волосся м'яке, так, і якщо жорстке шестірочку, тоді ми чекаємо там 10-15 хвилин. Що воно нам дає? Воно розкриває цей зовнішній шар, розпушує наше волосся сиве, дає можливість, готує його до того, що далі в нас буде йти барвник, який вже буде краще сприйматися тим волоссям, так, підготовленим. Тобто все дуже просто, ви це провели, через 15 хвилин розводите барвник як стандартно, той, який ви обрали з клієнтом, розводити з шестірочкою. Для сивини ми знаємо, що оптимально підходить 6% укисник, бо 3 – це заслаба, а 9 і 12 – це немає потреби, тому що волосся і так без пігменту, волосся, ну, тобто воно за той раз там немає потреби того високого укисника. Тобто таким чином ми підготували це наш таке перше правило, що це дуже, насправді воно і не займає багато часу і багато зусиль, але все ж таки результати є хороші. Тобто ми отримуємо більш стійке фарбування сивого волосся. Друге правило, друга порада називається власне передпігментація. Це те, що ви десь приблизно, так мені сьогодні говорили, я так думаю, перед пігментацією. Що таке передпігментація? Як ви думаєте? Ви те, що сказали приблизно, додати пігмент. Можливо, ви якось по-своєму то розумієте? Передпігментація – це якийсь процес, який ми використовуємо перед основним з фарбування, щоб воно було більш стійке. Так. І щоб, ну, наприклад, до рівня знайти на той рівень, який ми хочемо додати. Так, так. Дивіться, тут де логічно використовувати передпігментацію? Якщо, наприклад, протравлення можна будь-де використовувати, тобто і на повністю сивих участках, ну, тобто суто сиві участки чи вся сивина, і мається на увазі при будь-якому формуванні, чи це буде клієнтка далі блондинкою, в якій світлий вона тонується, чи вона буде рудою, чи вона буде коричневою, тобто ми протравлення всюди можемо використовувати, але ніяк не заперечуємо. Передпігментація більш логічно використовується, коли, наприклад, є наприклад, клієнтка там була русявою обізно, так? І в неї є сиві участки, лише сиві участки. Тобто більшість волосся в неї там ще свого. І вона от зараз хоче тонуватися в плюс-мінус там, такі, як вона є, або щось там більш темніше. Але ми розуміємо, що тут ми якраз можемо застосувати додатковий пігмент. Розумієте? Тобто от вона бажає там пофарбуватися, наприклад, там 6, не знаю, 34, так? Ми собі обираємо на натуральному рівні, тобто ми собі беремо там, наприклад, якщо вона хоче 6,34, ми собі обираємо просто 6, ну це так, як я написала, додати, 6,0 на тому рівні, або можна навіть взяти і п'ятірочку. Можна взяти п'ятірочку, тобто на тон найтемніший. І що ми робимо? Ми наносимо в чистому вигляді сам крем-барвник спочатку на ті сиві участки, розумієте? Якщо, наприклад, клієнтка в щось от і тепле таке фарбується, тут ще можна додавати не просто 6, а ще дати туди, наприклад, або туди, або сюди вже в фарбу, додати ще оцього теплого, там, чи червоного, чи мідного такого коректора трішечки. Тобто це буде теж давати стійкість тому кольору. Бо ми знаємо, що такі кольори яскраві самі по собі швидше вимиваються, так? А плюс, якщо тут сивина, то ми розуміємо, що треба стійкість додати. Тут також можна в той момент пам'ятати. Але суть в тому, що ви наносите в чистку або з водичкою можна, так? Розвести трішечки з водичкою, щоб було легше наносити.
і нанести в односерію всі участки. Потім через хвилин 10-15 ми наносимо вже наш бажаний отой колір, плюс там, наприклад, той коректор, і відповідно вже отримуємо стійкий, хороший результат, розумієте? Бо інакше, якщо ви ж розумієте, що якщо ми цього не використаємо при такому формуванні, в нас оті сині участки все одно будуть світитися. Навіть може не зразу, може нам пощастить, що ще в перший момент ніби і нічого, але буквально одне-два миття і воно все там знову буде світитися. Тобто розумієм, що це також, ну якби, хороший варіант, він теж нічим нам не загрожує, що це така якась глобальна процедура, це цілком спокійна, реальна техніка. І ще таке, якби, третє правило, воно якби може бути в доповнення що першому, що другому. Це є, якби, як я то називала, стійка формула, тобто, так і напишемо, стійка формула. Стійка формула полягає якраз в тому, десь я вже тут так наверху написала майже, але я давайте так от стру, і на, отут ми будемо розуміти, що ми то тим обробляли, а то ми наносили. А от стійка формула каже про те, що це просто більш насичена пігментами формула самого барвника, який ми наносимо, і вона допомагає нам теж, от, щоб той колір був стійким, якісним, закріпився. Тобто, коли ми, наприклад, будь-який фон, який клієнтка, ну не фон, а відтінок, який вона вибрала, це чи може бути 8, там, не знаю, 0,6, чи там тих же 6,34, неважливо. Тобто вона обрала вам там будь-яку. Ви дивитесь на ту першу цифру. Стійка формула нам просто каже, що ми оту її бажано, нехай буде такий у нас інтенсивний. Дуже написати. Ось такий, наприклад, вона вибрала, так? І ви просто берете на тому самому рівні 6-0. Тобто ви шукаєте нібито натуральний пігмент, ну, тобто у нас, якщо не наша натуральна шкала, ми собі його знайшли на тому рівні. Якщо це було 8, нехай там, нехай, то ми додаємо, значить, 8-0. Тобто ми просто додаємо, робимо форму стійкішою. І це нам допомагає, оця штучка, вона відповідає так, якби, оця частина того барвника, це натуральний той, що його, якби, немає пігменту. І, розумієте, і відповідно виходить стійкіший результат завдяки такій формулі. Якщо ще раз наголошую, то щось яскраве, то можна ще плюс внести там чи червоного, чи там цього оранжевого коректору, так? І відповідно, що, ну, тобто, якщо щось таке з цими відтінками пов'язане, розумієте? Відповідно, що це буде давати більш стійкий, красивий результат. І це не залежить, що ми могли скористатися протравленням і запросто потім використати цю форму. То саме тут. Ми могли використати оцю штучку, нанести само собою, і потім все рівно, якщо ми так ще зробимо, то нам не зашкодить. Розумієте? Тобто це в будь-якому випадку плюс. Тому такі, це базові насправді три правила, прошу, що скажіть. А це також працює, якщо ми, наприклад, блондинка, і вона хоче, наоборот, вже темний перейти. А як ж? Там, там. Єдине, що тут пам'ятаємо про блондинку, там, до речі, я вам теж кидала пану лекцію вам про зелень. Не забудьте, кидала. Так. А ми зараз, секунду, я просто для себе перевірю, можливо, я забула. 70-та група. Так, є у вас лекція, що робити, щоб у вас не стало зеленим, то наше попереднє, подивитися собі потім в групі. Дуже важливий момент в блондинці, пам'ятати, що якщо це така чиста блондинка, і вона вже вирішила в даний момент, скажімо, зафарбуватися в щось темніше, так? Особливо, якщо вона вирішила зафарбуватися не в щось тепле, тоді без проблем. От така формула, без проблем тонуємо. Але якщо вона вирішила, от показала вам пальчиком або так, або так. Я вже говорю про те, що вона там могла показати ще вам отак, з одиничкою, це ще гірше. Тобто ви вже розумієте, до чого я веду. Тобто мова йде про те, що тобто, якщо тут одиничка, це популясти, це вже ризик великий. Коли тут така ситуація, що волосся, яке наше чистою блондинкою, воно і без пігменту,
ми штучно вимили, воно пусте, як губка, немає захисту. Якщо клієнтка обирає будь-який такий натуральний фон або ось такий варіант, ми повинні розуміти, що тут треба провести нейтралізацію. Що таке нейтралізація? Напроти зеленого кольору, ми знаємо, що може бути ризик такий, є червоний коректор. Ми просто маємо внести, бо чому ми так робимо? Внести сюди трішки червоного коректору. Наприклад, 1 сантиметр. Це зовсім трошечки. Чому ми так мусимо зробити? Бо якби вона хотіла якийсь теплий колір, вона б вам зразу його показала. Раз вона не хоче того відливу мідного чи червоного, значить вона хоче саме щось таке натуральне. Так? Тому вам і обирали. Ви того всього дотримуєтеся, вона захотіла, ви знайшли все окей. Просто себе перестраховуємо оцим червоним коректором. Якщо немає червоного, є оранжевий, це теж тепло. Він туди виступає коректор, але його небагато. Він не зробить наше волосся з відливом яскравим теплим, але він запобіжить можливі зерна. Особливо, якщо ще вона за таким холодним відтінком обирає. Ну, буває. Так? Тобто перестрахувати 1-1.5 сантиметрики. Ну, це я кажу, якщо, наприклад, там стандартний тюбик, там 60 мл, наприклад, там, то відповідно міліграм. Тому відповідно ми можемо так. Якщо ми бачимо, що там більше, ми собі трішки там. Але не багато, бо якщо ми переборщимо, то вийде знов-таки той теплий фон. А теплого фону вона, наприклад, не хоче. Так. Ну, ми в салоні таке, в принципі, формування два етапи робимо. Якщо воно дуже сильно йде в темний, якщо там вже 5 рівень, тому що там дуже, тому що воно дуже швидко потім з блоком вимивається. І спочатку ми даємо рівень, ну якщо теплий, це якийсь оранжевий, може прямо пофарбувати. А потім ще даємо бажану формулу, бажано її отримувати. Ну це теж такий, якби як варіант, що можна робити таким етапом. Тобто зрозуміли, так? То тут, в принципі, все логічно, все просто. Просто треба це собі запам'ятати, засвоїти і користуватися. Це насправді дуже не важко, але чомусь більшість перукарів, особливо початківців, взагалі не знають, що таке сивина, що з нею робити. І що є насправді такі три прості правила, зовсім прості, які не вимагають якоїсь такої дуже великої, скажімо, фантазії. Ну, тобто, якщо готово нема запитань, то можемо завершити, так.